ще треба трошки потлумачити. Ансамбль хорошки, трошки збилася програма. Усе вельми просто. Починаємо з левої ноги, хлопці і дівчати. Робимо крок наперед, крок назад. Дві польки. Полька. Полька і йдемо наперед полькою. Раз, два, три. Раз, два, три. Тепер відвернемося, як стукнути ножкою. Починаємо з левої. Раз, два, три. Правая. Раз, два, три. Левая. І знову спочатку пішли. Уперед. Назад. Раз, два, три. Раз, два, три. Повернулись. Оп. Повернулись. Стоп. Тепер крутим дівчинку перед собою ведем. Раз и два. Раз и два. Раз и два. Стоп. Дівчинка зупиняється перед хлопцем твари. Кому так ходить на хлопця? І йде спиною по кругу, по колу. А хлопець буде перед нею... Все дорослі, випендриватися. Да. Викаблучуватися, як хочеться, я так називаюся. Можна присядку, можна на голові йти, коли поспеєте, все що завгодно. Ну, я так уже з моїм узростом, я тільки кручуся перед дівчиною. Ідем і раз і два, раз і два, раз і два. І дівчина становиться від початку в танець. Увесь, вся каханочка. Ні, кохання не все, тільки вся каханочка. І наперед. Удар. Thank you.